Вінниця може мати ще одного побратима у Європі. Спільні проекти команда міських управлінців вже обговорила з колегами з французького міста Нансі під час онлайн-зустрічі. Зокрема, обидві громади пов'язує німецьке місто Карлсруе, з яким у побратимстві і Вінниця, і Нансі. Під час першого знайомства мери міст говорили про можливі напрямки спільної співпраці, зокрема у сфері екології, урбаністики, громадського транспорту, просторового розвитку, освіти та охорони здоров'я. Як зауважив вінницький міський голова Сергій Моргунов, європейська підтримка і практика знадобиться під час повоєнної відбудови України. Для нас важливо була от саме ваш досвід і ваша експертиза саме в зеленому курсі, в просторовому розвитку, міська мобільність. І, звичайно, ми готові поділитися нашими напрацюваннями в частині охорони здоров'я. Але для нас сьогодні дуже актуальне питання – це реабілітація наших військових.